будемо давати висліви конкурсової частини. Я би це попросила голови журі, друга Володимира Шляхетська і голови краєвої влади, друга Семенець, прийшли до сцені.
Категория хора, младши юнацтво. Острадът в Брадфорд, 92. Першенистка. Thank you.
політичні журі, але тепер голова Кремлівської правої думки Ярослав Семенгель має маленьке оголошення. Прошу уважно слухати. Шановні пані, панове, дорогі подруги, друзі, сумівці, ще маємо до вручення дві грамоти. На превеликий жаль, на краєвому здвижі осередок не мав можливість брати участь. І я тепер попрошу голову осередку Сум, міста осередку Карлай, прийняти грамоту за перше місце на окружному здвижі Схід, за перше місце оркестри. Прошу голову осередку Карлай. Ukraine, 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 Ukraine,
pamiętnik na... Прямо на спочинь. Друже голово, дорога пані маєстро, дорогі подруги, друзі, любі земляки, цей день післав нам Господь. Радуємося і веселімося в нім. Хто з нас кілька літ взад міг подумати, що ось тут на чужині перед цим пам'ятником разом, спільно, як друг друга, ми будемо віддавати салют поляглим воїнам за волю України. Ми на чужині з нашими подругами і друзями з рідного краю спільно віддаємо оцю шану нашим героям. Це велика радість. Радість, що ми можемо сьогодні спільно відзначувати Воскресіння української держави, Воскресіння, для якого ми всі віддали якусь малесеньку частину. Цю волю для нашого народу ніхто нам не підніс на приносі. Це тяжкі, довгі роки змагань, боротьби всіх і тих, що воювали з Крісом, гинули за волю, і тих, що нашою безсмертною піснею будили народ до його воскресного дня. Коли говоримо про цю радість, то рівночасно ми свідомі, що та радість сьогодні журбою обнялась. Журба, бо ми не маємо ще такої України, про яку ми мріяли, яку ми хочемо бачити. Ми маємо ще дальше при владі нашої вільної України людей, які, мабуть, тільки перемалювались на синьо-жовто, а далі продовжують свою роботу, ту, яку колись робили. Перед нами всіми велике завдання, перед всіми, і нас на еміграції, а зокрема душі нашого народу, от тим, що словом, піснею будять ще тих заспаних. Ми щасливі сьогодні, що ми могли їх стрінути, почути їхню клясу мистецьку. Ми, мабуть, ще не мали тої шани бачити і відчути тої краси мистецької. Я думаю, що я від вас всіх висловлюю своє бажання, щоб ми хотіли стрінути національний ансамбль імені Віровки в скорому часі по всіх наших громадах. Всіх громадах. Не тільки хвилинно ось тут перед цим пам'ятником. Такої честі, я думаю, що ми заслужили тут на чужині. Бо і наша десь маленька іскорка допомоги вільній Україні є в нас. Є тих, які сьогодні виступали на сцені, тих, яких, напевно, є мрія добитися до того рівня мистецького, яким ви володієте сьогодні. Дай Боже, щоб з них виросли подібні ансамблі, з тих найменших
що сьогодні на тій сцені були. Я ще раз поздоровляю вас всіх, подорогі друзі. Вертайте, але з тою вірою, що ми скоро побачимося знову на терені нашої української Англії. Слава вам і честь! Oh!
можете всі зробити без кором з ним, як ви тут перейдете. Давайте,